Експозиція нагадує 14-й світ казки і дитинства. Тут разом уживаються і мотанки, і дерев'яні коники, та містичні персонажі. Усі вони виконані власноруч. Більшості тут зібрані роботи наших місцевих майстрів, майстрів міста Хмельницького, членів Національної спілки майстрів народного мистецтва, а також членів Народної художньої міської студії «Рукотвори». Умільці не приховують секретів майстерності, діляться ідеями народження образів та історіями своїх творінь. Такі роботи, вони є досить оригінальними, особливо якщо вони розписані в народних традиціях. Це завжди популяризація наших українських ідей. Тут все пронизано народним колоритом. Такі виставки допомагають відновити внутрішню гармонію, запевняють майстрині. Зроблені в традиціях, тому що в ляльки кожної є в голові сувій з льону або з тканини такої натурального походження, який символізує початок і безкінечність буття. Вона не з тканини, прикрашена може бути якимись чи тканими елементами, чи от, наприклад, є з елементами вишивки. Ось тут бачите, як оздоблені вишивка та мережка. І обов'язково наша кожна лялька має в собі вузол щастя. Тобто це дуже потужний оберіг. Малечі припали до душі казкові герої з усмішками і великими очима. Ці ляльки, тому що в них дуже гарні очі, такі казкові, незвичні. Більше мені до вподоби жирафа. Вона підстрижена ніби каре, на носі в неї дуже гарні плямки. Мені більше всіх сподобалися коники. Вони дуже на веселі і казкові. Як я на них дивлюсь, вони мені дають якусь радість, усмішку. Музей історії міста популяризує твори професійних та самодіяльних майстрів краю. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Вона про неї трошки розкаже, і то з дерева, оце дерев'яна група.